чули. Хочу говорити одне із найбільших питань, яке обговорюємо ми в закавулках вже 3 місяці. Нам прийшли документи, потім такі, що товариство має краще. Хочуть починати роботи, перше оформити документи, а далі роботи на нашій території відкрити капітанське родовище, якому ведуть. Значить, для цього я предоставлю вам консультанта з головних питань, майн естраншен цієї фірми, Фалькович Олексія Львовича, кандидат геологічних наук. Він вам все розкаже. Це ми зібрали для того, щоб говорити ці питання. Ви слухаєте. Тільки ведіть себе чемно, людина вам розкаже, які будуть питання, є кілька представників, там будуть вам відповідати. Ще друге питання. Про об'єднані громади. Я консультант з геологічних питань даної компанії. Сьогодні до вас, як ми обіцяли, приїхали ще консультант з юридичних питань даної компанії Павло Денис і представник керівництва компанії Євген Гарус. Крім цього, ще у нас є консультант з гірничих проєктів, який в свій час очолював гірничо-збагачувальні комбінати Южного ГОК, і який сьогодні відповідає за гірничі проєкти в нашій компанії. Це Тана Віктор Петрович. Я вам розкажу про наш об'єкт, де він, як ми плануємо проводити видобуток, як плануємо робити збагачення хромових руд, які запаси і ресурси на цьому родовищі. Тому прошу, мені треба 7 хвилин для того, щоб розказати про цей об'єкт. Прошу слухати. Ще раз. Фірма називається TOW Mine Extraction. На ці питання вам відповість після моєї доповіді консультант з юридичних питань Фролов Денис. Добре. Капітанське родовище знаходиться в межах території Капітанки Голованівського району, і ми плануємо видобування руди підземним способом, тобто шахтним способом плануємо видобувати хромові руди. Ми плануємо отримувати кінцевий концентрат, це хромітовий концентрат, хромвал 3, 44,5% вмісту хромвал 3. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді ви бачите ліцензійний контур ділянки капітанського родовища хромітів. Він ділиться на центральну і південну ділянку. Далі, будь ласка. Що таке хромітові руди? Ви бачите, на цій карті є Побузький район, де розташовані хромітові руди, вони в серпентинитах та кальцифірах. Ви бачите родовища, які були вже відпрацьовані Побузьким феронікелевим комбінатом. Це ось родовище, шкільний учасник і бурдинський учасник. Назад верніть, будь ласка. Ви бачите, що є ще декілька ділянок, на яких розташовані хромітові руди. Будь ласка, далі. І караоке. Дякую. Ви бачите, це ресурсна база, на яку розраховує наша компанія при експлуатації даного родовища. Разом це руди складає приблизно 3,7 мільйона тонн, і в цій руді буде знаходитися 620, ну, біля 630 тисяч тонн собственно хрому. Далі, будь ласка.
На сьогоднішній день капітанська ділянка виглядає отак. Це підраховані запаси і ресурси даного родовища. Взагалі, чому ми прийняли рішення підземного відпрацювання? Ну, по-перше, зверху над частиною центральної ділянки знаходиться населений пункт і буде розрахована спеціальна потолочина, щоб на поверхні взагалі не було ніяких явищ, які можуть бути при відпрацюванні цього родовища. Тому запобігаю запитанням, ніякого переселення, ніякого оселення ми не плануємо і його не буде. Тому що підземні способи працювання в кристалічних породах цих груд не передбачає цього. На поверхні нічого не зміниться. Ну, по-друге, такий спосіб відпрацювання, він забезпечує стійкість геологічного середовища і абсолютно не взаємодіє з водоносними горизонтами, які використовує населення. В кристалічних породах населення в основному використовує горизонти, які знаходяться в рифлих породах. Це піщані горизонти, це колодязі ваші і ці поверхневі свердловини. Коли ми будемо шахтним способом проходити ці горизонти, вони будуть ізольовані бетонною перемичкою. Ну, це називається бетонні тюбінги, які повністю у нас шахтний стол перекривають. Тому при видобуванні шахтним способом повністю виключається взаємодія з цими водоносними горизонтами, які використовує населення. По-друге, шахтний спосіб відпрацювання, він забезпечує, запобігає вилученню із господарського використання великих земельних ресурсів. Для того, щоб нам зробити шахтну площадку і щоб зробити комплекс по збагаченню цих хромових руд, необхідно всього 10 гектарів. Теж я запобігаю ваші запитання, які можуть бути. Ми розглядаємо декілька варіантів розташування цієї промислової площадки, і я це покажу на останньому слайді в цій презентації. От, і даний спосіб відпрацювання дозволяє вилучити максимальну кількість запасів. Ми забираємо всю хромітову руду, а вироблений простір закладаємо хвостами збагачення. Тобто у нас не буде пустот під землею, ми їх всі закладаємо, спеціально розробляємо, на поверхні буде закладочний комплекс, який буде хвости збагачення, ми будемо додавати пісок і будемо додавати вяжучий матеріал. Це буде зала ТЕЦ, яку будемо привозити, і буде, ну, ми називаємо ще його жидке стекло або силікатний клей, і це все буде закладатися в вироблений простір, і воно буде монолітно стояти надовго. Будь ласка, далі. Слідуюче питання. Ми будемо доставати руду. На поверхні буде знаходитися невелика збагачувальна фабрика, яка передбачає гравітаційно-магнітне збагачення. Що таке гравітаційно-магнітне збагачення? Гравітація – це чиста вода і потрібна руда. Це вітрові сепаратори, які будуть стояти. Ми подаємо туди потрібну руду, важка фракція буде відділятися, в якій якраз в важкій фракції буде знаходитися хромітові мінерали, в основному це хромпікатит і хромштинеліт. Крім цього, ми ці мінерали доочищаємо для отримання нашого кондиційного концентрата 44% магнітними способами. Це ставиться магніт, який відбирає магнітні мінерали, в яких якраз знаходиться хромітовий рух. Будь ласка, далі. Планується продуктивність нашого шахтно-збагачувального комплексу 350 тисяч тонн на рік. Це невелика потужність. Ми знаємо, що гірничі збагачувальні комбінати є потужністю 2 мільйони, 4 мільйони. Ми плануємо всього 350 тисяч тонн. В принципі, концентрату ми плануємо виробляти порядка 200 тисяч тонн на рік, всього 200 тисяч. В принципі, це дозволить його, у нас є, що таке взагалі хромітові руди? Ну, мабуть, у кожного є в господарстві нержавіюча посуда. Оце і є хром. Тому, в принципі,
така продуктивність дозволить повністю реалізувати нашу продукцію, яку ми будемо виробляти. Будь ласка, далі. Що дасть даний проєкт для громади і для держави? Ну, по-перше, планується біля 600 мільйонів гривень капітальних інвестицій. Це створення основних засобів, це буде побудована шахтний комплекс, це буде побудована невелика збагачувальна фабрика. Це планується, що на цих промислових підприємствах будуть працювати біля 350-500 чоловік разом з тою інфраструктурою, яка буде біля цього комбінату. Це і медпункти, це і продовольчі магазини, це і столова і так далі. Крім цього, ми плануємо приймати участь у розвитку інфраструктури даного регіону. Я хочу вас запевнити, що ми приходимо не на один, не на два і не на п'ять років. Якщо ми сюди приходимо, ми переходимо з вами жити і працювати. Тому ми будемо зацікавлені, щоб цей регіон розвивався, щоб у ньому була нормальна інфраструктура, щоб була медична обслуговування, щоб було образування, освіта нормальна і так далі. Крім цього, хочу запевнити, що пріоритет в створенні робочих місць і набирання людей на роботу буде якраз направлений на те, що пріоритетним буде місцеве населення. Ми будемо навчати людей на спеціальні спеціальності. Якщо будуть бажання, будемо направляти на навчання, а робочі спеціальності пріоритетом будемо набирати на місцях. Далі, будь ласка. Що по податкам? Всього планується на рік біля 83 мільйонів податків. Як розподіляються ці податки? Місцеві платежі і збори, які будуть залишатися тут, в громаді, це біля 22 мільйонів на рік. Ну і загальний бюджет – це 60 мільйонів, це по тому законодавству, яке є на сьогодні. Якщо буде змінюватися законодавство, взагалі буде змінюватися розподіл податків та зборів. Будь ласка, далі. Ще нам задавали питання, що видобування хромітових руд визиває ракові захворювання. Ми спеціально звернулись в відділ охорони здоров'я Кіровоградської області і нам надали таку статистику по роках. Як бачите, Голованівський район знаходиться... Ось, тут є числа на 100 тисяч населення, які захворювання у вас є. Побузький феронікелевий комбінат видобуває нікелеві і хромові руди дуже багато років вже. І ну, ніякого, в принципі, влияння на те, що є збільшена захворюваність. Ми бачимо, якщо в Олександрії є біля, рядом з Олександрією є жовті води, які переробляють уранову руду, ви бачите це на цигарках. Тому видобування хромових, хромітових руд ну ніяк не впливає на збільшення захворювання на вашій території. Ну, ми плануємо залучати сучасні технології і плануємо, щоб у нас екологічні питання були розглянуті на найвищому ступені. Ми самі будемо зацікавлені, щоб не було якихось викидів і інше питання. Ще хочу сказати, що по воді я казав вже, по поводу, що труб пропаде вода в колодязях, у свердловинах. Надати 120% гарантії зараз, поки ми ще нічого не можемо, ми не будемо. Але якщо щось трапиться, то ми згодні в угоді, яку ми будемо підписувати з громадою, забезпечити, якщо щось трапиться, то дана компанія зробить все, пробурить свердловини, проведе водогін до школи, до дитсадів і так далі. Ми це зробимо, якщо буде така нагальна потреба. Ну, у мене ще слідуючий слайд, будь ласка. Це те, що я вам казав. Ми на сьогоднішній день розглядаємо два варіанти розміщення промислового майданчика. Перший варіант –
це бувший кар'єр «Буртинг». От, і другий варіант це промисловий майданчик Побурського фіранікельного комбінату. У нас є попереднє погодження з керівництвом Побурського фіранікельного комбінату, що вони не заперечують на передачу нам цих земельних ділянок, але вибиратися будуть проєктні організації, які будуть проєктувати шахтний комплекс і переробний. Я закінчив. Якщо у вас є якісь геологічні питання, будь ласка, задавайте, я з радістю не можу. Я прошу прощения, просто я занимался этим вопросом более тщательно здесь, непосредственно в этом регионе. И хочу вам сказать, что понимая волнение по поводу воды, я прошу пробачения, я российского города, добрый? Понимая то, что больше всего людей волнует, пропадет вода, не пропадет, мы пришли к тому, что в проекте социальной угоды мы сразу вписываем водогон, который по началу работы мы начинаем делать его независимо от того, пропадет вода или не пропадет. И обеспечить его подвод непосредственно к основным пунктам, скажем, фабрик, школе там, и так далее. Но это не избавляет нас от того, что мы должны будем сделать замеры, мы должны будем сделать замеры по факту существующей ситуации на сегодняшний день. То есть я четко понимаю, у меня тоже домик в селе, я понимаю, что у моего соседа в колодце 6 лет уже нет воды, и, к сожалению, никто ничего у нас там не добывал. Вот просто ее не стало, просто ее нет. Поэтому мы на сегодняшний день, допустим, если мы приходим к началу работ, делаем фиксацию с вашими представителями, специалистами специальных органов. А по поводу пробурить скважину и сделать водогон, мы это готовы писать уже сейчас. Питання можна задати? Так, можна. Оце ви будете мити кров. Кровні люди відмивати. Це що, отстойники будуть? Ілі куди воно буде діватися, оця вода, котра буде перевелася? Нічого. Ну то як нічого? Я з вашого дозволу подав слово фахівцю з гірничої справи і з гірничої будови. Ну я вже казав, що він був директором Південного гірничо-збагачувального комбінату в Кривобородську. Він дуже знається на цих питаннях. Шановна громада, я вам хочу сказати, що... Діна, скажіть, що ти? Я вам хочу сказати, що всі гірничі підприємства беруть багато води на свої потреби. І це стає дуже дорогим ресурсом. Тому вже років, наверное, 50, ні одне гірниче підприємство не проєктувалося так, щоб вода не працювала в замкнутому циклі. Вся вода, яка буде йти, підземна вода, вона йде в технологію, потім так звана пульпа, це коли ми вже нашу роду обробили, вода з цієї пульпи, це взвішені частички мінералів. Вона відправляється в спеціальну ємкость, там відстоюється, освітляється і опять повертається в технологічний процес. Ми всі розуміємо, що матеріал не буває абсолютно сухим, і той же концентрат, він буде, як якась частина вологи в ньому є. Плюс до цього випаровується вода. Тобто вся вода, яка буде підземна, відкачуватись з шахти, вона буде йти на поповнювання цієї оборонної води. І за межі цього контура водяного вона нікуди виходить не буде. Порвало дамбу, наприклад, порвало дамбу, пішло відстойники на село. Ви розумієте, цей відстойник буде розміром чуть більше оцього залу. Зараз вже нема тих об'ємів води, є узли згущення, де ця вода швидко освітляється. Можна навіть, якщо є узел згущення, можна працювати практично без відстойника. Вода одразу в радіальних згустителях виймається ця пульпа, і вода швидко повертається в процес. Це вже досить сучасні технології, це не ті відстойники, які займали там сотні гектарів. Земля зараз дуже дорога.
тому всі ці технології вже давно виходять. Який хтось буде виховання цього року? Як буде тривати? Дивіться, руда, перше, подрібнюється. По-друге, в гідросепараторах розділяється фракція, пилевидні частички уходять з водою, а тяжова фракція, яка це теж ферміком. Хто робив на другому розмінняті? Ні, ви, звісно, можете казати, що угодно, я можу відповісти на ваше питання. Шахтним способом буде видобуватися. Так називається гірничо-прохвірницька машина. Ну, я вважаю, що ми будемо залучати кращі ці зразки. Це буде, скоріше всього, шведська машина «Бумер», яка буде відривати цю породу від моноліту і подавати на подрібнювання. А далі вже Віктор Петрович розказав, що ми з нею будемо робити. Президент знає, хто це і кисень. От її состав. Ферм, ферм хром 2О3. Ми всі знаємо, що ферм... Значить, перший відбувний горизонт буде на глибині від поверхні 80 метрів. Тобто ні в курах вивітрювання, ні в рихлих осадках нічого не буде. Буде тільки бетонований ствол, а горизонтальні виробки будуть на глибині, перший видобувний горизонт, 80 метрів. І далі через кожні 50 метрів будуть горизонти. Ми будемо, я показував на слайдах, як представляє себе руда. Будь ласка, покажи розріз. Розріз геологічний. О, дивіться, будь ласка, уважно на цей слайд. Оце хромова руда. Ми її будемо вибирати. Спочатку на цьому горизонті, потім зайдемо на цьому, виберемо цю частину, потім зайдемо знизу, виберемо цю частину, а потім оце, що ми вибрали, ми все будемо закладати. Ну, вибачте, ми за дією побудови фероніковий комбінату не відповідаємо. Ми до вас прийдемо з проєктом шахтного комплексу, який... Проєктування робиться ціла робота, яка називається ОВОС. Оцінка воздействия на окружающую среду. Тобто без цієї глави ніякий проєкт експертизу не пройде. Поэтому до того часу, поки... Даже до начала проектирования выполняется АВОС. И все питания, которые касаются экологии, они будут зафиксованы, и все дії, які потрібні, щоб у нас не було тут шкідливого впливу, вони всі будуть передбачені в цьому АВОСі. У мене ще таке до громади одне зауваження. Я хотів би сказати, у нас родовище займає контур 9 гектарів. Ви мені скажіть, яка ще організація може зробити на 9 гектарах 300 робочих місць з нормальною заробітною платою? Середня заробітна плата буде від 15 до 20 тисяч на сьогоднішній день. Пустовий директор! Значить, робочі спеціальності будуть отримувати більше 10 тисяч. Інженерні і спеціальні спеціальності будуть отримувати від 20 до 25 тисяч. Ну, це буде залежати від того, яка відповідальність буде на цій людині. Менше 10 тисяч
заробітної плати. Ну, може тільки, там, якщо буде прибиральниця і працювати 3 години на сутки, то в неї буде трошки менше. Шановні, щоб ви розуміли, по зарплаті. Це називається середня зарплата. Я вам можу сказати, що зараз на підприємствах Кривого Рогу, на підприємствах Кривого Рогу, зараз у виробників... Потихніше просто, та й буде голосніше. Я вам хочу сказати, що зараз на ГОКах Кривбаса основні робітничі спеціальності – це машиніст екскаватора, машиніст локомотива, дробильщик. Зарплата до 30 тисяч гривень. Це на ГОКах. Ну, ГОКи, звісно, набагато більше, ніж це, але вже і гроші зовсім другі. Це не є якась таємниця. Я думаю, у вас, у когось є родичі, є друзі у Кривому Розі, ви можете зазвонитися, узнати, яка зарплата на ГОКах Кривбаса. Я вам можу сказати, що на нашому підприємстві заробітна плата не буде нижче, ніж середня по галузі. Це точно. А по деяких спеціальностях буде і вище. Дай, будь ласка. Я надам слово юридичному консультанту, він відповість про компанію. Будь ласка. Немає таких проєктів, але дана компанія належить групі осіб, власників компанії, які займаються видобутковими проєктами в інших галузях, в інших місцях, зокрема в Харківській області родовище нафти і газу. На даний час розробляється 2 родовища нафти і газу. Це українці, це українські представники, український бізнес. Ну, а хто вони? Можна назвати фамілії? Ви можете подивитися, там «Восток енергоресурс» компанія, «Нафтогаз енергопром» компанія. Ви можете подивитися в відкритому реєстрі там все. «Восток енергоресурс», «Нафтогаз енергопром» – це 2 компанії, зокрема, які можу зараз зразу назвати, займаються видобутком нафти і газу в Харківській області. Є отримані спеціальні дозволи, працюють майданчики, буються свердловини. А хрому більш ніде й немає. Я відповів на ваше питання. Діло в тому, що хромом в Україні займається тільки одна компанія – Бобурський ферронікелевий комбінат, який знаходиться. Я вважаю, що так видобувати, ну, мабуть, сьогодні вже неможливо. Тому, і ви знаєте, що вони не видобувають, а в основному завозять руду і завозять її за кордон. Тоді, коли наш регіон є руда, її можна брати, створювати робочі місця, платити державі податки за надра, які ми видобуваємо. Або краще будемо завозити з Африки, і африканці будуть отримувати за цю руду кошти. Ну давайте будемо так працювати. Дивіться, шахтні комплекси, будь ласка, покажи останні слайди. На сьогоднішній день ми розглядаємо 2 варіанти, як ви кажете, де зробимо дюну. Або ми зробимо її тут, або ми зробимо її отут. Під землею, це буде вертикальний ствол, під землею буде на горизонті 80 метрів пройдений горизонтальний ствол до рудних тіл, які будуть вибиратися. Я не поняв, це другий варіант, де? Ну, на території заводу. Краще всього, отут. Бо тут є залізна дорога, і можна вивозити руду. Ну, не руду, а концентрат. У нас є попередні порушення. Які відношення будуть у нас з громадою після того? Я хочу сказати, що, ну, ще не розумію, проходим, не проходим, получим спецдозвіл, не получим. Ми вже как бы начали комунікацію з громадою і вже как бы протягуємо руку помощи в некоторых моментах, ну, в частности, для листоноши приобретен электровелосипед,
Давайте, или вы выйдете, расскажите, или я расскажу это все. Давайте сначала я, хорошо? Вот. Не вопрос, я понимаю, что надо что-то возмущаться. Вот. Для школы обеспечено финансирование звуковой аппаратуры и обладание в класс праці. Выделены средства для участия в ремонте пешеходного моста. Вот, то есть это то, что пока как бы мы еще не знаем, что из этого вырастет, получится, но мы тем не менее уже как бы к вам открыты и на просьбы, вопросы мы отзываемся, я думаю, что говорим. После получения инвесторам спецдозвелу мы ну, на основании того, что вот вели как бы опросы, переговоры насущных проблем, как бы самых первичных. Мы вот готовы включить в договор перекрытие крыши детского садика, ремонт дорожного покрытия улицы Дружбы 1500 квадратных метров и Молодежной 1000 метров, капитальный ремонт сельского дома культуры. Вот. Далее, после получения, это то, что мы, не начиная работать, включаемся в эти процессы. Да, я понимаю, что процесс оформления документов и до начала работ займет время, но это то, что мы делаем, собственно говоря, сразу, заходя на территорию. Дальше. После отримания инвесторам прибыли от надрокористування в ході експлуатації капітанської ділянки у відповідності до отриманого спеціального дозволу на видобування щороку в розмірі 2% від такого прибутку. Ви розумієте, що це серйозні цифри, і на самом деле, якщо... Хорошо, я вас услышал. Денис, внеси, пожалуйста, сейчас там туда самую поправочку, то есть как бы мы это будем обсуждать. Но при этом все, я вам скажу, что как бы наблюдая вот на протяжении последних 2 месяцев ситуацию в вашем регионе, вот, сколько вам не дай, хоть 3, хоть 2, хоть 1.5, я вижу, как вы вообще реагируете на то, что вот громада у вас пытается создаться, да? Вот, и что? Пассивность полная, то есть никто не копает, никто не роет, то есть вам как бы в руки дают инструмент, который позволяет использовать средства самостоятельно, принимать решения самостоятельно, а вы ведете себя пассивно, я просто говорю вот свои наблюдения. Вот. Следующий момент, допустим, ну тоже как бы мы все должны понимать, район получает, ну я не знаю, есть кто-то, кто скажет, ну, 240 миллионов или сколько, скажите, пожалуйста, район, бюджет района годовой? Не мецель, а район? 400 миллионов. Если я не ошибаюсь, Зинаида Ильинична, до сельсовета сколько доходит? 3. Вот, нет, это просто для вас как бы понимание вообще. Вот вы сидите, спокойно себя чувствуете, вы не хотите ничего менять, вы хотите, чтобы вот вы сидели, и под вас что-то затекло. Ну, господа, так не бывает на самом деле. Если вы что-то хотите улучшить, меняйте что-то сами, включайтесь. Может быть, даже где-то есть в чем-то риски. Ну, так вы на самом деле, вы стоите на месте или куда-то двигаетесь. Вот. Дальше хочу сказать вам, очень важный момент, я хочу, чтобы вы все услышали, потому что как бы, ну, тоже мне пришлось за него побороться, но инвестор как бы дал добро внести это сюда. Безтерміні при зниженні рівня води в приватних та загального користування криницях, яке сталося в нас слідок промислової діяльності інвестора та нові сезони, інвестор за власні кошти забезпечує жителів села водогоном з підведенням до приватних будинків та школи дитячого садка ФАПО, створення колонок загального користування. То есть это говорит о чем? Что мы процесс параллельного водокористования можем начинать, не дожидаясь, то есть фиксируя все равно, но не дожидаясь, допустим, того, что изменится или нет. По поводу изменится,
гидрогеологи сделали свои выводы, расчеты, как бы мы не переживаем, в кристаллических породах вода не влияет на таком расстоянии. Вот. Но тем не менее, как бы, есть добро на то, чтобы водогон сделать сразу. И если вы как бы проявите инициативу, при наличии вот юриста, мы это можем зафиксировать прямо сегодня. Если есть вопросы ко мне, говорите. Доброго дня, шановні. Тут наше вельмишановне панство зараз розказують, які вони сильно прекрасні, дбають про нашу громаду, уже про наших людей. То я вам хочу повідомити, що 1 серпня ця вся інформація була доведена у районному будинку культури. Про що було викладено на сайті Мінекології? Ви думаєте, що хтось був з представників, я маю в виду велика громада, була велика кількість людей, і не було. На питання пан юрист відповів, що так, ми помилилися в тому, що визначилися проводити це в районному центрі, передбачивши це тим, що буде велика кількість населення. Кому цікаве? Грузькому, Межирічки, щоб не творилися в капітанці? Їм не цікаво. Один район, одна громада. Приїхали, значить, Тимур Хакімов привіз мікроавтобус людей і приїхали працівники сільської ради. Нам пообіцяли, що протягом 20 робочих днів ця вся робоча група приїде до нас в населений пункт і проведе обговорення з нашими жителями. Цього не сталося. Коли нам було відомо, що 17 вересня пройде в області сесія, де буде розглядатися питання стосовно цієї шахти, значить, працівники сільської ради клопотали перед районною, перед обласною державною адміністрацією, перед обласною радою і перед президентом України. Засіла обласна комісія, яка зобов'язала дане товариство провести обговорення у селі Капітанка. Ось чому ці люди приїхали. У селищі Голованівської проходили обговорення. Велася відеофіксація, і той, хто задавав питання, його фіксували. Наразі я не бачу, що когось фіксують. Тому що, мабуть, відеофіксація піде 1-го, та, що була 1 серпня. А наше зауваження, взагалі, вас хоч хвилює думка нашої громади, що вони проти цього? Нікого? Чому не хотіли нас послухати і приїхати вперше сюди? Чомусь це, ну, таке питання, мабуть, ви нас не хочете чути і прислухатися. У мене кучка, у мене було, я вчився до 8 класу, було по 2 класи, 3 там, вся цього кучка, нема нічого, забрали все, чорне забрали, так і ваші капітанки, щоб не забрали, вернуться гнили все. Я хочу сказати, що про громаду сьогодні не на час. Всім хочу сказати доброго дня і опускаю мікрофон. Я думаю, що мене вже дуже добре чути і без мікрофону. Я вам хочу сказати, що я не знаю, дасте ви погодження на цю шахту, чи не дасте. Будуть у нас ці прибутки, чи вони підуть сьогодні на Голованівськ. Я мовчу за громаду, коли нам мали теж бути гроші. Лише мені дуже обідно, я вибачаюсь, але дуже обідно, коли сьогодні на базарі, коло мусорок, я бачила криз. Як ви думаєте, вони до нас скоро дойдуть? 400 мільйонів люди мають уїхати. 400 мільйонів. У них пластмасові баки, у них мусоровозки, у них тротуарні дорожки. У нас нема нічого. Ви запишете. У нас не буде цієї шахти. Просто ми не дамо дозвіл. А ви знаєте, що наш дозвіл, їм може бути не потрібний. Вася Мельничук продав свою землю. Є повний завод, є їхня земля. Бургій теж завод продав дозвіл. Ми просто дозволу не дамо, і ваші кошти підуть мимо. Як вони сіла. Колись прокомник, майже 5 років, у цей зал прийшов Микита Варфоломійович Новіков. І хотіли нам зробити свалку. Нам обіцяли очистки там зробити, шикарний завод, що та свалка буде
слухаємо, слухаємо. Ми не подаваємо його роль. І ми не возмущаємося. Я не хочу порядку знову життя. Чому Валера Шамара бігає, їздить, цвет нам добивається? Чому? Де наш регіон? Це не подіє. Це подіє. Це подіє, яке стосується жарти. Я хочу сказати, що ці люди все одно отримують досвід. І все одно, тільки без нас, ми нічого не отримаємо. У нас свіжа школа, у нас буде падати цей клуб, у нас не буде дороги. У нас нічого не буде Болгарія. Тому що ми проти. Так давайте же договір соціального партнерства заключайте. Але діло в тому, що ми повинні думати і казати за. Мої діти не ходять на учень. Ну там дуже куча мусора. І скоро їм нас буде. Ви подивіться, що в нас робить. Шановні. Давайте попросимо цих людей включити в бани. Купіть нам мусорну машину і мусорні бани. Ми хочемо жити як люди. Добрий день, пацани. Я, панове, виріс, родився і виріс у селі Капітанка, якщо всі мене капітанці знають. Прожив я 50 років у Капітанці, зараз я проживаю у СМТ Побузьке. Вибачте. Тут сказав пан із району, що вони получають налогу, чи там як воно називається, 300 тисяч, з цих 300 тисяч Капітанка отримала 3. Мільйони. Це нормальна сума, да, проти там. Всі нулі раз, а 3 вам там. Ну, страхуємо, що ви. Шабе мою мажу, власне ради земля буде лише. Значить, броньовані не ставить двері, вийшло у мор. А за тими за дверима сидить син народу. Зібралося зранку з від вікна до входу, чекаючи прийому 40 душ народу. Раптом в кабінеті забранчала кнопка, син народу з кабінету вистрибнув як пробка. Підкотилася до ганку торга машина, син народу помчався до вищого чина. Люди ждали, виглядали, та й пішли додому. Не то ждалися, синочку, 40 душ прийому. Є такі, що на трибунах звуть себе синами, а до крісів, як дорвуться, то стають чинами. І така їх бісова личина, він нікого знати не хоче, крім вищого чину. Оте ми будемо получати, що ми получаємо. Ми получаємо зараз 0,00, а будемо получати ще більше нулів. Розумієте? І до чого я веду? Шановна громада, ми ще не громада, ми хочемо бути громадами, але деякі перешкоджають цьому і дуже сильно перешкоджають, тому що їм наказали, щоб вони перешкоджали. Я вас не перебував, товариш Марій. Ви мене, будь ласка, теж не перебували. У нас, вибачте, я вам розказую те, що мене наболіло. Я прожив 50 років у селі Капітанка, ви трошки менше. Вибачте мене. Ви вибачте, я вам кажу точно, що ви прожили трошки менше, ніж я. Я прожив 50 років Капітанки, мене знає кожна курка і кожна собака у Капітанку. І я хочу сказати, що поки ми не об'єднаємося, оце буде так всі. Оті всі нулі будуть п'ємити в кармах, а три – де у вас. І куди не перекрити наш клуб, за який вже получені гроші чогось, і де не перекрити наш дитсадик, і школа для нас закриватися, тому що в некоторих... Сьогодні ми обговорюємо дійсно це складне питання. Відкриття, значить, шахтного способу видобутку цих кормових руд. Ну, дуже давно ми знаємо, що тут це є. Наприклад, це не секрет, мої батьки працювали в геологорозвідці з 52-го року, це вже відомо, що це дійсно тут є хромові руди. Дійшло воно це тільки до цих пір, цей розробіток. Я випадково дійсно був, коли було екологічне обговорення в Голованівському. І також робив ці зауваження, чому не до нас приїхали. Люди сказали, що помилилися. Я те саме, що говорила Ірина Валерія, підтверджую. Мене це також дуже стурбувало. Ну, які
коли там, в які дні, я не пам'ятаю, але все ж таки Вельгос приїхав до нас побалакати. Що з цього виходить? Да, 17 числа в обласній раді буде вирішуватися питання про надати надання спецдозволу цій компанії на подальшу роботу. Це рішення, якби хто розбирається, глибина таких покладів, це вже не наша афіка. Це вирішення обласна. Добре, що там, мам дитинця. Це вирішує обласна рада. І хто чи? І хто ти читав уже проєкт рішення обласної ради, там написано надати дозвіл на такий, щоб надати їм такий дозвіл. Надати дозвіл і на нашу шахту, надати дозвіл і на розробку під Новоукраїнку гранітних покладів, і надати дозвіл, яке село під Кіровоградом не запам'ятав, на золото видобування. Це турбує мене, звичайно, але проаналізувався ще, що відбувається в державі. І, наприклад, навіть з виступу прем'єр-міністра, де було сказано, що одного з виступів, що в нас великі борги державі перед світовими кредиторами. І одним з пріоритетних питань – це розробка надр. По-любому нас чи дотиснуть, чи як ці надра будуть розроблятися. Подивимося ще далі. Ну, сьогодні весь світ торгує цими видобутками і продає їх, і з цього живуть. А можливо, такий ресурс, як оцей наш хром, через 50-70 років нікому і не потрібний не буде. Може, солома буде вже потрібніше, ніж цей ресурс. Можливо, можна його зараз, ну, як би сказати, продати і одержати за це ресурс. Я нікого ні на що не рятую, я просто свої роздуми і от таку статистику наводю. Як це воно виходить? Значить, ця компанія, будь-яка компанія, викупляє ці надра, я так розумію, наскільки я вивчав це питання, викупляє ці надра в держави, платить відповідну ціну. За новим законодавством, яке нещодавно прийнято рішення, якщо я не помиляюсь, поправте мене, 5% від цього платежу платиться громаду, тобто тут, де ми живемо. І де це вдається в область. Да. Оце, значить, і задумався нас на своє життя. От був Совєтський Союз, лобну він, почалося підприємництво, хтось вагався, хтось ні. Я, ну, трошки вагався, пізніше взявся, наприклад, там, земельний бізнес. А хто не вагався, хто в перших рядах ішов, ті значно краще бізнес, статків набагато багатіші, бо ці люди не вагалися. Ці бралися на щось нове, працювали, і ну, ми всі знаємо наших бізнесменів. В 90-му році ми були однакові. Всі однакові. Але на сьогоднішній день, ну, є така різниця. Так що, люди, подумаємо над цим питанням. Є така потреба в держави, то повірте мені, воно буде розроблятися. Або приймуть якийсь інший закон, або підзаконний акт, і це воно буде розроблятися. Що я думаю з цього питання? Коли люди до нас прийшли, то нам треба, якби, поторгуватися. Що з цього, яку вигоду мати? І кожен подумайте, як це воно, щоб було для нас, для села, для це. Моє бачення таке. Саме перше – вода, водозабезпечення. І дія наперед, на випередження, а не тоді, коли не стане. Друге питання – офіс, реєстрація, не місто Київ, наприклад, а село Капітанка. І не побуже ніяке навіть. Село Капітанка, щоб вони жили тут з нами, дихали цим повітрям, і щоб ми могли кожен день прийти і постукати в двері і запитати, якщо якийсь негаразд. Оце дві такі в мене ключові бачення цього питання. Далі, відповідно, ну не безмежний в них цей бюджет і так далі, але ж нам, якби вижити свій інтерес, свій цікавість для свого села. Я виріс в цьому селі і народився в цьому селі, навіть не в Поморському роддомі, а ще отам, де Юдко жив, була хата, яка Фесерський путь називалася, отам я народився. І мене турбує дуже це майбутнє нашого села. І дивитися, ось проїхали по селі недавно, велосипедом до магазину, дивіться, на одному стовбі і на дереві висить об'ява «Робота в Польщі! Робота в Польщі!» І відірвані вже ці цеплики, де номер телефона. А чому ми не можемо тут, щоб в нас була робота? Це питання, ви підійдете до нього відповідати.
врахувати його дійсно всі плюси, а не тільки мінуси. Так, і мінусів багато. Ну все ж таки, ну є плюси. Завдяки тому, що в нас ці кар'єри, ну, яка тут екологія, хто її вивчав. Попередні були дозиметри, колись висіли на Тобутському комбінаті, на заводі, потім і не стало. Але в нас є і газ зараз, завдяки тому, що в нас це все є. Якщо взяти, мені зараз сок подивитися, скоро подружжя, там буде екологічна катастрофа. Своїм бюджетом трохи менше, ніж 4 мільйони, ось цим не справляються. Я так зрозумів, що тут десь 22 мільйони буде додаткових надходжень. Наш бюджет. От тоді ці всі питання, мені здається, краще можна рішати. Тих самих людей. Що? Пожалуйста, прекратіть подкуп людей. Та який подкуп, люди прийшають мені, як мені розумію, як я це. Кожну свою справу, тоді не звертай на це уваги. Оце, оце значить, шановні, ну питання не до мене, питання до цих людей. Будь ласка. Подай пропозицію таку. Так, якщо до мене якісь запитання, будь ласка, ну я озвучив своє те, що я проаналізував. Сьогодні вас реєстрували? Ні. То що це доводить до відома, що цих людей ніхто не слухає їхню думку, що вже все продано. Правильно? Їх ніхто не буде тут. Шановні, я вам ставлю голову. Так було! Було так? Так було! Не мала права розмовляти, якщо вона не зареєструвалася. Вас ніхто не фіксує, там були питання записуються, прізвища записуються, ніхто не писав. Ви порушуєте проведення обговорення, ви порушуєте пані обговорення. Пана Тимура, я хочу сказати, згідно постанови Верховної Ради України, вашому селищу та екологічним селищем даний розвіл створити індивідуальні громади. Чому ви їх не створюєте? Ви чекаєте... Тому що ви відповіли на питання, вам потрібна капітанська земля. Куди ж будете дівати сміття своє? Де ж будете мати кошти? Ви ж хочете шахтою, кошти від шахти ділитися, правильно? Створіть самі громаду, покажіть, що ви процвітаєте, і можливо до вас тоді потягнуться інші населені пункти. Тут нема нічого поганого. Дякую. Відповідь на ваше запитання, а тут до ринку. Вірно Валерія, зіграємо. Да, да, да. Всі ці події, котрі зараз тут є, і оце слухання відбувається на території Капітанської сільської ради. І як представники влади, перед початком цього слухання ви повинні привести його відповідність до законодавчої бази, перевірити документи, перевірити законодавство і надати дозвіл не вже в кінці із-під тишка, а зразу сказати, ви неправильно почали, почніть з цієї реєстрації, а не вже під кінець. Ти знаєш, немає відношення. Ви даєте дозвіл. Ви їм дозволили, значить, можна перевірити законодавство. Провір. Господа, розговор, який у нас вже становиться неконструктивним. І починається просто качелі перетягування команди. Я являюсь представителем инвестора и хочу вам сказать одну вещь. Внимательно послушайте, пожалуйста, меня и примите правильное решение. Первое. 17 числа депутаты облрады будут голосовать по этому вопросу. Какое решение они примут, я не могу вам сказать, я не знаю. Никто никому тоже не знает, как они решат. Если они решат, так тому и быть. Если нет, значит не быть. Но имейте в виду, у инвестора, которого я представляю, у него есть еще ряд проектов, которые достаточно инвестиционно привлекательны. Будет ли он бороться дальше за ваше месторождение, я не знаю. Возможно, будет. Но есть варианты, что преодолевать громаду, которая не слышит и не хочет сотрудничать, вряд ли кто-то будет. Я сейчас от себя уполномочен озвучить крайнее решение, которое мы сейчас или принимаем, или не принимаем. И я думаю, что стоит заканчивать этот разговор, потому что все технические моменты вам озвучили специалисты, все юридические вам озвучил юрист. Я хочу вам сказать одно. Вот я услышал вот от женщины раз, вот от ребят два, один и тот же вопрос. Один и тот же вопрос, который они настаивают написать социальный договор. Значит, смотрите. Сейчас
я могу, пока здесь на месте есть юрист, поручить юристу составить социальный договор, есть, пожалуйста, здесь голова сельсовета, пусть они садятся вместе, внесут то, что мы с вами определимся. А, второй вопрос был еще, который я беру на себя ответственность. 2% отчислений, вы сказали 3, я на себя какую-то ответственность поставить договор и поставить печать и подпись, что может сделать прямо сегодня, прямо сейчас юрист. Я не ошибаюсь? Он имеет на это доверенность, печать, полномочия. Если вы поручите, сейчас секундочку, если вы поручите сейчас вот этим двум людям, юристу, допустим, и главе сельсовета подписать этот договор, он возьмет на себя обязанности. Просто говорю вам сразу, я, ну, с кем я уже общался, вы понимаете, я не Юлю обычно, я называю вещи своими именами, и, может быть, кому-то это неудобно, неинтересно. Я вам скажу, что если вдруг это произойдет без вашей воли, социальный договор вас подписывать никто не обязан. Законом не предусмотрено. Безусловно, вы получите все налоги, ну, здесь выключили уже, но вы смотрели. Все налоги, которые, опять же, тоже тут зависимости от того. Если это будет у вас сельсовет, то получите меньше. Если будет громада, получите больше. Вот. Но это те официальные платежи, которые как бы зависят от вас. А социальный договор – это наша добрая воля. Я готов сейчас дать команду и ее подписать, если вы скажете. Вы хотели сказать, пожалуйста? Я хотела вас запитати. Скажіть, будь ласка, не начинаючи роботи, ще нічого не починаючи, що ви сказали через рік, я дуже голосно говорю. Ні, якщо громада дасть вам добро на шахту, чи зможете ви розпочати роботу до зими і дійсно перекрити нам школу і дитячий садочок? Дякую. Я попрошу 3 минути на прийняття рішення. Хорошо? Зараз ми посоветуємося. У мене таке уточнююче запитання, дійсно. Ну тихо. Значить, я так зрозумів, якщо, наприклад, буде у вас дозвіл наданий, і вже розроблений проєкт, проєкт теж буде тут обсуждатися. Проєкт є, буде так. Все, дякую. Шановні, поки будуть в роздумах наші гості сьогодні, я хочу сказати одну фразу, одну секундочку заповнити цю паузу. Багато кому з вас дзвонила я особисто і повідомляла, що сьогодні приїдуть люди, які будуть розповідати нам ці деталі. 80% з тих, кому я телефонувала, вперше почули, що таке в нас родовище, то ми знали, так? Давно проводилися дослідження, люди знали, повідомили, але нас поставили перед фактом, що сьогодні нам будуть, ну, можливо, це буде так робити пропозицію таку, да? Люди зіткнулися з тим, з якоюсь тривогою, трохи якісь страхи, знаєте, може, можливо, будуть щось там десь стосуватися їхніх приватних садиб. Але знаєте що, кожен з нас має прийняти своє особисте рішення. Але дуже добре, що ми сьогодні прийшли в будинок культури, і сьогодні ще не тут не всі жителі, можливо, надалі прийде ще більше жителів. І давайте всі, по-перше, заспокоїмося. Люди приїхали тільки робити пропозицію нам, нас ніхто нічого не змушує і не змусить. Але більш такі спокійні обстановки, давайте приймемо їхню пропозицію для роздуму. От вони взяли 3 минути для роздуму, і ми візьмемо, так? Заспокоїмося і усвідомимо, що до нас прийшов можливий інвестор в наше село. Розумієте, чому ми терпимо Побужа, ПФК і все, що з ним зв'язано? Тому що там є робочі місця. Робочі місця гарантують наше проживання на цій землі. А не де наші діти закінчують школу, куди вони мають іти, де вони змушені брати документи і їхати за кордон, тому що немає ні зарплати, яку професію їм вибрати сьогодні. Вони зараз, ті діти, які ходять до школи, вони будуть знати, що в себе вдома, там може мати старенька, дід, бабуся, вони зможуть закінчити школу, вибрати вже професію підприємства, якому треба такі спеціалісти, правда? У мене також росте син, і також ми думаємо, куди йому вступати. Тож дивіться, сьогодні, бачите, середньої такої вікової категорії молоді у нас дуже-дуже в селі мало. Коли вже в нас люди приїхали, давайте подумаємося, подумаємо, до слідуючої зустрічі підготуємося, підчитаємо, обговоримо між собою. І це перше обговорення.
що в ньому важко нам донести їм, вони приїхали, щоб нам донести інформацію, правильно? Ми її почуємо, подумаємо і приймемо свої рішення. Це перше обговорення, яке воно має бути. Люди зіткнулися з таким, про що навіть мріяти не хотіли і, можливо, навіть боялися. Тому давайте ми почуємо. Мы посовещались, и я вам могу сказать одно. Не понимая масштаба бедствия школьной крыши, единственное, что мы не можем проставить сроки, потому что, ну, возможно, там нужно полностью сносить каркас и так далее. То есть, как минимум, без экспертизы сроки поставить мы не можем. Что мы можем вписать сейчас договор по этому вопросу? Это в любом случае, скажем, учитывая то, что сейчас начинаются дожди, да? Снять крышу, когда дожди, допустим, или пошел снег, ну, как минимум, это уже нецелесообразно. Мы можем сделать пока, допустим, мелкий ремонт, чтобы крыша не текла, и сделать проект ремонта крыши капитальной, который по факту мы выполним, скажем, в ближайшее время. Но не факт, что до 1 января, потому что погода нам может не позволить это сделать. Хорошо. Значить, ви виїдете, ми зараз проголосуємо за ту комісію, яка підпишеться під цим документом. Тільки останеться капітанський. Не буде тої... Смотрите, согласно закону, вот на сегодняшний день громаду представляет голова... Да. И мы не вправе менять какие-то законы и придумывать новые правила игры. Она делает то, что вы ей скажете. Она сама, я думаю, что не вправе придумать, можно, не можно, подписывать, не подписывать. Если вы решите сейчас подписывать, значит, пожалуйста, ей поручите. Выборчу комиссию скасували. Шановна, вибачте, будь ласка. Шановна громада, Шановна громада, ви бачите, я вам показував дві ділянки, які ми розглядаємо як промисловий майданчик. Вони взагалі до капітанки не відносяться. Ви можете приймати рішення, не приймати. Якщо держава нам надасть право зайти сюди, ми виберемо один з майданчиків, зареєструємося там, де нам буде сказано власниками цього майданчика. І ви не отримаєте коштів на місцевий бюджет. Я вам чесно кажу, ви можете сьогодні підписувати, що ми з вас нічого не треба. Ми приїхали з власної волі розказати, яке родовище ми хочемо тут освоювати. Ми хочемо працювати з громадою, надати вам відсотки від свого прибутку. Ви можете вирішувати, що хочете. Це наша добра воля надати вам відсотки від свого прибутку. Попробуйте.
спілкувалися, не порушувалися права громадян. Ну і при тому, якщо громада дасть добро, громада прийме таке рішення і буде підписана така угода, як пропонується на сьогодні із сільською радою. Чого із сільською радою? Того, що це громада обрала людей, які працюють депутати, склад депутатів і керівників сільської ради. Вони повноправні підписувати угоди. Якщо громада прийме рішення, може створити ще додаткову комісію до цих депутатів. Але депутати є чинні на сьогодні, і потім довіри кожен має на своїй вулиці, на своєму куту і так далі. Я хочу що сказати, що перше, яке відбулося обговорення 1 серпня, вже тут сказали, я не буду, скажімо, загострювати це питання, отой акцент треба було перенести сюди. І зараз тут товариш виступає, каже, можна питати думки громади, а можна і не питати. То для чого тоді обговорення оце? Це можна прийняти рішення на високому рівні і розпочати роботи. Ні, шановні, громада має на території приймати рішення. І всі оклади, вся земля, яка належить і розпайована на сьогодні, приймає рішення громада, власники тих земельних ділянок. Я хочу, щоб оце законодавство отримувалося. І ніхто одноосібно не приймав рішення і не диктував умови мені або вам як громаді. Ви є сходка села, ви сьогодні прийшли, ви послухали одну сторону, іншу сторону і прийняли рішення. І далі буде за погодженням тільки громади. Та відповідно, 1 серпня, коли було проведено обговорення, воно було занотоване. І завдячуючи тому обговоренню, що було там 4 чоловіки, тут 3 чоловіки із сільської ради, із Фобушського 4 чоловіки. Значить, далі, уже на підставі цього обговорення, це підприємство отримало дозвіл. Ще не отримало. Не вводьте в заблуждення. І на підставі цього висновок на сьогодні отримано. І на підставі цього 17 вересня сесія буде приймати рішення. Рішення комісії, воно це не є секрет, воно виставлено на сайті обласної ради. Комісія вже погодила, тобто висновок позитивний. І сесія обласної ради надасть дозвіл на розробку цього родовища. Оце з чого вам треба було починати. І якби питати громаду, не ваша думка, не, це підприємство, яке зареєстроване не на Україні чомусь. Я розказую команду. Значить, шановні, я хочу, щоб ви заспокоїлися, і оце перше обговорення, яке є на сьогодні, я думаю, що ми повернемося ще до цього. Ви обдумайте, якщо будуть зараз складатися угоди, то відповідно, щоб вони нотаріально були засвідчені. Тобто, з однієї сторони сільська рада депутати, іншої сторони оце підприємство. Ні, то ваше рішення, і ви маєте приймати на сходні села. Як ви приймете, так депутати і сільська рада, керівники сільської ради будуть діяти. Тобто приймати рішення. Не за 5 років говорить, це до того, що громада надбає, сільська рада сьогодні. Давайте по громаді сьогодні не будемо говорити, тому що воно не є актуальне. Підприємство зареєстровано в Україні за адресою місто Київ, вулиця Ольжича, 27/22, офіс 6. Якщо хтось із вас хоче це перевірити, будь ласка, візьміть зараз мобільний телефон або ручку. Я вам дам номер реєстрації підприємства. Є єдиний реєстр Міністерства юстиції, де ви вводите код. Хто хоче, записуйте. Може ви назву не почули, що ще? Код підприємства, то має не страшно. Код 42, 43, 80, 44. Я ще раз повторю. 42, 43,
44. І ви побачите там, що це підприємство зареєстровано Міністерством юстиції в місті Києві. Я немножко продовжу то, що вам озвучив. Пока предприятие зарегистрировано в Киеве, объясняю вам, почему не сразу здесь. В зависимости от вашего решения по громаде и нашего присутствия, скажем, то ли здесь мы с вами договоримся, то ли по Божьей мы договоримся. У нас уже есть договор аренды территории, который позволяет там, сделать жатку из реки. Она относится к Божьей. Вот. Но мы уже имеем подписанный договор, и мы имеем договор, подписанный с ферросплавным комбинатом на, допустим, те же Бурты. Договор намерений о заключении договора на 50 лет. Нас это все устраивает. Так вот, где мы реально пустим свои корни, там мы зарегистрируем предприятие. Поэтому сейчас торопиться, допустим, мы зарегистрируемся в соседнем доме в Капитанке, а вы нас не пустите, нам придется регистрироваться по Божьей. Зачем нам вот эти карусели? То есть то, что мы будем перерегистрироваться, это факт. Но куда именно, зависит все от вас. Вот. И я еще раз хочу просто вернуться к тому вопросу, просто, знаете, как говорят, второй раз произвести первое впечатление не получится, то же самое здесь. Пока есть юрист с печатью, я хочу понимать ваше мнение. Мы готовы то, что мы сегодня в плане обсуждения добавили пункты. Мы готовы эти пункты добавить в договор и сегодня же подписать социальный договор. Как вы к этому относитесь, я хочу понимать. Мы подписываем договор. Честно говоря, не понимаю сути вопроса, в каком месте непонятно. Дело в том, что вы точно уже работать не будете, это факт. И сегодняшний день вы решаете за нас ехать нам в Польшу, ехать нам в Индонезию, ехать нам в Россию, ехать куда еще нам ехать за работу? Или опять воровать, грабить и убивать? Что вы делаете, куда вы нас толкаете? Вот у меня вопрос к всем вам. Вы не хотите криминальных видеть, вы не хотите видеть хулиганов, вы не хотите видеть пьяных, но вы не хотите видеть рабочее место. Так что вы хотите? У меня вопрос. В 2015 году подписана угода с селом Долгая Пристань. Эта бумага есть, я ее выкладывал в интернете, если вы хотите посмотреть. То есть, другая бумага по первомайскому решению РДА. Это сирота, наш знакомый, всех знакомый. Эта бумага тоже есть, она тоже будет выложена в интернете. Ну, это первое питание. Второе питание по первому ЗЭП. Когда всех приглашали ехать. Кто хотел, тот поехал. То есть было два автобуса, поехал один автобус. То есть если вам это было неинтересно, сделали люди надутые губы, почему в Голованиске? Ну вот мы все живем в одном районе, одна громада. То есть вам ее рекламируют, вы ее хотите, вы ее любите. Вот это в Голованиске. Я еще раз повторяю, 101 раз для желающих. То есть пока не будет создана ОТГ, Бабушская Капитанка, или ладно уже, я как капитанский житель, давайте предложим другим селам. Но мы не пройдем по населению, мы не наберем 5000 населения. Давайте сделаем ОТГ без Бабуши, а потом его присоединим через поправку в лимит пятно. То есть, есть у вас желание владеть шахтой, давайте сделаем липовинки, сухой ташлык, кушневато, могловка. Везде есть залежи, вы будете центром, вы говорите, не хочете. Есть подписи людей, где 540 человек, жители этого села,
дала згоду на создание ОТГ. Есть три, вот, Дима, у тебя же есть бумага, можешь показать. Вот есть дальнейшее. Вы пришли учили друг друга, потому что три раза люди, жители Капитанки, инициировали создание громады. Они имеют на это право. Они имеют, они представляют людей. Они их не почувствовали. Я предлагаю вообще зарегистрировать людей и голосовать. Сегодняшнее наше собрание, вы хорошо обдумаете всю ситуацию. И если созреете, если есть такое решение, есть председатель сельского совета, созванятся наши представители, приезжают и заключают договор. Если такого согласия нет, ну что, ну насильно мил не будешь. Поэтому спасибо за совместную работу. До свидания. Я скажу так, для того, щоб ми тут рішили, у нас повинно бути 800 людей. Так як у нас 951 вибори, чи скільки там з рік. Да? Шановні, одну хвилину, я думаю, буду вас утримувати. Порадок денний був оголошений, почули керівників цієї того об'єднаного товариства земельної ліквідації, ні? Того, так же? Значить, обговорений і рішення ваше. І рішення за. І шановні, з 2011 року є закон. До 20 метрів це називається земля сільської ради, зверх 20 метрів вид, це називається надра, якими розважається обласна рада. На жаль, хотіли б цього чи не хотіли. Ви не радуєтеся, хлопці. Автопетіли день ввечері. Значить, шановні, все одно ми до одного спільно не дійшли. Ніхто соціальну угоду, якщо буду складатися після того, якщо буде рішення про те, якщо вони потримають, отримають, то їм буде інтересно нам щось допомагати, якщо вони не отримають згоду. Адекватные люди, что вы можете встать просто спиной и скажете, шахта наша, и рабочих привезете своим самолетом, все будет делать.